Привіт, я займаюся пересадкою двох азіатських підлітків, які я вчора отримала в розмірі 1,7. Вони були вранці вчора відпоєні продавцем. Сьогодні вранці я розвела для них фітоспорин і додала 10 мл на літр добриво для орхідей від Orchid.ua. Але дозування зменшила в 10 раз. Конкретно для цих підлітків я їх тільки занурила. Занурила в розчин, корінці і листячко. Шию не мочила, листячко протерла від зайвої води. Також чура той мох, що я обібрала. Це від однієї орхідеєчки. Мох, який я обібрала, я обробила перекисом, на декілька годин залишила. Потім промила водою і сушила на балконі під сонцем і провітрювався. Сьогодні я цей мох від однієї з орхідейок, той, який був, мав цілісну основу, ту, який не розсипчастий, це ось такий же, як труха. Я його занурила в цей же ж розчин з фітоспорином, віджала і поділила на дві частини. Обгорнула одну орхідеєчку. Орхідеєчку обгорнула, поставила в горщик і обсипала корою. Тобто всередині вона як в шубці у мене, але засипана ще додатково корою. Таку саму процедуру я роблю зараз із цією. Я загорнула корінці у мох. Єдине, тільки тут набагато більше коріння, тому ось воно зараз виглядає. Посадка моя виглядає так. Кора, вона дуже-дуже суха ця кора, вона була на балконі. Я всередину ставлю в шубці своїй орхідеєчку і обсипаю корою. Додала буквально потрішечки лічузи. І зараз хочу додатково ще занурити цей мох. Чи можливо я його ось так полью. Віджати і обкласти цю маленьку орхідеєчку. Справа в тому, що в мохові я взагалі не вирощую фаленопсиси. Тому що боюся загнивання і не орієнтуюся. Я пробувала, але да, коріння наростає, але це багато головного болю контролювати вологість, чи просихає, чи не просихає. Отже, я роблю нічого нового. До речі, згадала, чому я не купувала раніше маленьких підлітків. Тому що я була. Я багато відео дивилася Вікторії, канал Вікторія з Orchids, і вона займалася цими маленькими підлітками, і азіатськими, і голландськими, і говорила, не бійтеся купувати і вирощувати. Ну, от я дивилася, і дійсно мені було лячно. Зараз я вже якась безстрашна, тому ось займаюся. Вчора знову включила, після того, як обібрала від моху дуже обережно свої орхідеєчки. Включила, думаю, подивлюся, як там люди що роблять, садять. Тому вчора знову передивилася декілька відео канал Вікторія Orchids, як вона з маленькими азіатськими підлітками займалася. Трохи я перейняла її досвід. Тому це не я така розумна, я дивлюся інших. Конкретно ось зараз за неї говорю. Людина з великим досвідом і у мене немає жодної орхідеї, яка б росла так, щоб я її шубку робила мохову чи мхом прикривала верхнє коріннячко. Зазвичай вони в мене просто ростуть у корі. Ну і тут тільки, що це азіати, і вони приїхали в мохові, для них ми зробимо виняток. Я коли пересаджую, нічого не давила, не трамбувала. Учора єдине тільки шиї закапала перекисом. Сьогодні трошечки окунула у розчин з фітоспорином, буквально зовсім трішечки. І тепер ось у вологий мох саджаю. Тому побажаємо моїм маленьким підліткам гарного росту. Пересаджую, тому що маю багато негативного досвіду. Ще жодна рослина у мене не стояла вдома, не пересаджена. З ними я поступила, да, так як з будь-якою іншою орхідеєю, яка прийшла до мене, орхідея чи будь-яка інша рослина, її варто пересадити. У наші постачальники не користуються, мабуть, ніякими ні засобами від грибків, ніякими ні засобами від шкідників, тому нам приходять орхідеї з гнилями, з грибками, з шкідниками, тому я, не сподіваючись на відповідальність постачальника, я сама фітоспорині промила
мух вчора, тому я вже буду більш спокійніша, що тут не повинно бути ніяких патогенних мікробів та шкідників. Ось така вийшла посадка у мене. Всередині корінячко в мухові, кора і трішки муху. Ось така красива посадка вийшла. Мені так подобається. Вони такі, якісь ніби з лісу я принесла квіточки і разом з мохом і корою посадила. Дуже незвичні. Бажаю їм здоров'я і пишного росту і цвітіння. Скоро покажу, який результат буде.